Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. У Свято-Миколаївському соборі в Кременці зникли ікони 19 століття і церковна атрибутика. Такі результати перевірки майна після виселення УПЦ МП. У Збаражі освятили алею героїв. На банерах інформація про 57 загиблих жителів громади. Ігоря Новомлинського на псевдо-дід похоронили у Тернополі. Військовослужбовцю було 57 років. У Свято-Миколаївському соборі в Кременці зникли ікони та кивоти 19 століття, а також церковні чаші та стародруки. Про це розповів виконувач обов'язків директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Василь Ільчишин. За його словами, це з'ясувала комісія заповідника під час інвентаризації майна. Звірку провели після виселення із собору громади Української православної церкви Московського патріархату. Зникли й інші речі, але всього переліку не оприлюднюють, поки триває кримінальне провадження, каже Василій Чишин. Саме у цій каплиці стояло два таких дерев'яних кіоти великих. Це в цьому куті, і отут стояла ікона Белської, і один великий такий дерев'яний кіот 19 століття з іконою Юрія Змієборця. Ми будемо намагатися, скажімо, юридичним шляхом добиватися, аби попередній користувач цим собором повернув незаконно забрані предмети з цього храму, бо це є твори мистецтва, вони є невід'ємною складовою цього храму. Окрім цього, розповідає Василій Ільчишин, 4 ікони 18 століття потребують реставрації. Тут добре видно по цій іконі, що вона відлущена, потріскана, бракує елементів якихось. Складаємо програму із Національним реставраційним центром, філія якого є в Києві, і вже з київськими майстрами, художниками-реставраторами працюємо над тим, щоб розробити комплексну програму. І тут біля собору ми облаштовуємо приміщення під майстерню, і вже з наступного року хочемо запустити програму, щоб тут на місці, не вивозячи у Львів чи в Київ ці ікони, тут на місці займатися якраз їх реставрацією і консервацією. 30 листопада виконавча служба примусово повернула Миколаївський собор у власність держави. Судова тяганина з парафією УПЦ МП, яка використовувала собор, тривала 11 місяців, розповідає заступник директора Кременецько-Почаївського заповідника Ігор Деревінський, який захищав інтереси заповідника в суді. Користувачем цієї будівлі з 18 по 23 рік була релігійна громада, парафія Святителя Миколая, місто Кременець, Кременецького району, Тернопільської єпархії УПЦ. З ними був заключений договір відповідно до діючого на той момент законодавства про безоплатне користування цієї пам'яткової архітектури, який закінчився в лютому 23-го року. Згідно умов договору, який був заключений на основі постанови, який затверджувалися типовий такий договір, відповідно, вони були повинні у зв'язку з закінченням строку повернути дану пам'ятку архітектури назад в заповідник, так як він є уповноважений власником майна Міністерства культури та інформаційної політики на праві оперативного управління. Подай Господи воїнам-героям і сотвори їм. Алею героїв освятили у Збаражі. На банерах інформація про 57 загиблих жителів Збаразької громади. Оце Остем Голоднюк, я вчився з ним в паралельному класі в другій школі. І так само є багато теж знайомих, дядько мій Володимир Войцеховський. Це 40 днів того було недавно. Пам'ять загиблих військових вшанували спільною молитвою в залі Збаразької мистецької школи. Серед тих, хто прийшов на захід – родичі загиблого військового Юрія Кобзаря. Вони розповідають, чоловік пішов добровольцем на фронт. Помер від поранень, які отримав під час служби на Харківщині у жовтні цього року. Йому було 47 років. Він був мені як мене син. Він коли прийшов до мене нас перший раз, він мене назвав мамою. Я була мамою Товстою. Він перешувався в мене, бо я хворію. Колись я дуже опускала завжди голову, і був чоловік на війні, а мене чоловік сказав, ніколи не опускай її, тебе чоловік герой. Війна забрала найкраще, дуже не хватає.
Під час заходу подяками від служби військового капеланства нагородили місцевих військових капеланів та волонтерів, серед яких священик та волонтер Михайло Найко. Шануємо, поважаємо пам'ять тих, хто віддав найдорожче, найцінніше своє життя, але разом з тим не забуваємо і тих, хто живим за боролом стоїть на східних рубежах нашої української козацької землі. Для учасників заходу колядували учасники народного аматорського ансамблю «Збираж». Родичам загиблих військових вручили 80 продуктових наборів та подарунків, розповів начальник служби військового капеланства регіонального управління сил територіальної оборони «Захід» Ярослав Гадевич. Це, зокрема, м'ясні та рибні консерви, олія, крупи та солодощі. Їх передали меценати з Чехії. За словами Ярослава Гадевича, капеланська служба нараховує більше 500 священиків різних конфесій. Капеланська служба – це тільки створена служба, вона буквально існує рік, але вона вже в такому підйомі, тому що йдуть в активні бойові дії, військовослужбовці просто змучені, психологічно виснажені, а краще роботу священика не знає ніхто, крім священика. Крім душпастерської роботи з військовими, обов'язок капеланів – допомагати також їхнім родинам, каже Ярослав Гадевич. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. За підозрою у вбивстві правоохоронці затримали уродженця Київщини. Про це розповів старший слідчий криміналіст Нацполіції області Ярослав Герасимів. За його словами, під час побутової сварки 36-річний чоловік зарізав свого родича. Обоє чоловіків проживали в одній родині в селі Лосятин Кременецького району. Від отриманих травм 58-річний чоловік помер до приїзду медиків. Було встановлено, що в вечірню пору доби 18-го року між зятем та тестем виник конфлікт, який переріс у бійку через те, що зять систематично зловживав алкогольними напоями. Під час даної бійки зять спричинив ножові поранення своєму тестові, внаслідок чого стані загинув місце події. Затриманий раніше мав судимість за майнові злочини, каже Ярослав Герасимів. Йому повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. На даний момент вирішується питання про обрання запобіжного заходу від тримання під вартою. Ця стаття передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. Підозрюваний давати коментарі відмовився, повідомили в прес-службі поліції. У Тернопільському драматичному театрі вручили нагороди за мужність посмертно родинам військовослужбовців, загиблих у російсько-українській війні. Забрати відзнаку чоловіка прийшла Марія Стусяк разом із 7-річним сином Марком. Минулого року, ще в червні 22-го, мого чоловіка мобілізували. На жаль, в жовтні 22-го року він загинув на Бахмутському напрямку. І так склалося, що до сьогодні ми ще не поховали нашого героя, тому для нас дуже важлива дана відзнака, оскільки ми не маємо навіть куди прийти, щоб вшанувати його пам'ять. Нагороду також отримала мати загиблого воїна Андрія Мозіля. Світлана Вільчинська каже, син воював на Бахмутському напрямку. Він повернувся за кордону, його було рішення добровільне. Він так говорив, що від нас ніхто не пішов на війну з родини, я мушу йти захищати Україну. Відзнаки за мужність отримали 25 сімей загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців з Тернопільщини, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. З 57-річним військовослужбовцем Ігорем Новомлинським прощаються в Домі печалі. Чоловік був старшим стрільцем-оператором, загинув 15 грудня. Провести в останню дорогу військовослужбовця прийшли рідні, друзі та побратими. Серед них Василь Дзюбик. Чоловік каже, служив із загиблим в окремому 16-му стрілецькому батальйоні. Ми з ним стояли на захисті України більше року. Це від початку повномасштабної війни. Він був добровольцем. Його позивний був дід, тому що вік, в першу чергу, вік. Він старша людина, я молодший і так. Пережилося дід. Він був дуже хорошою людиною для мене і для наших побратимів, і він зробив дуже багато чого для України. Начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська зачитує грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна
чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Рамоту разом з прапором України вручили сім'ї загиблого. Прапор всього держави, вірно, ховають військового на алеї героїв поруч з бійцями, які загинули за незалежність України. Те, що Ігоря Новомлинського Віра Єднорович розповіла. Пам'ятає день, коли зять йшов на війну. Як почалася та війна, перший сказав: «Мамо, я ж не можу, як я можу? Все, ви ж подивіться, що робиться, ви ж подивіться, краще я старший, я піду. А що молодий знає? Я знаю, я служив. Як так буває? Він з дому ніколи не пішов. Обцьомає дочку мою, мені так було мило. А вийде з двора, що дає ті вуздуш. Знаєте, що то дивитися, думаю, Боже, чому він?» За словами Віри Єднорович, у загиблого військового залишилися дружина, дочка, син та внуки. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Тетюль, привіт, мій зайця. Давай будемо щось смачненьке кушати з тобою, да? Да, ти мій хлюсь. Вставай, що лежиш, давай. Дивись, що я маю для тебе? Що я для тебе маю, дивись. Ти це любиш, давай, мізенька. Квітеріч з Маріуполя. Його виходжують у Тернопільській ветклініці. Власниця ветклініки Олена Дейнека каже, до них Річарда привезли у квітні 2022 року. Вся сім'я, вони довезли його до Тернополя чудом, тому що він був надзвичайно простужений, надзвичайно наляканий, надзвичайно знесилений. Крім того, що він особливий, тобто в нього ДЦП, в нього генетичні вади. Вони цього кота просто вивезли як основну цінність. На жаль, він не в дорозі захворів, тому що до Тернополя вони добиралися більше 8 діб. За словами Олени Дейнеки, власники Річарда поїхали в Сполучені Штати Америки та вирішили його приспати. Ми його присипляти не будемо, будемо пробувати його витягувати. І таким чином Річард залишився в нас. Тобто ми його витягнули реально, ми його поставили на лапи. І буквально зразу майже для нього знайшлася родина. Жінка теж переселенка, вона вирішила до себе його забрати. Проте вона не оцінила того, який догляд буде потрібний Річарду. І, на жаль, Річард майже вдруге до нас був повернений в складному стані. Іди, мій сладкий, іди сюди, іди, мій зайчик. Ось. Іди, мій зайчик, опеньки. Мій красавчик. Олена розповідає, Річарду 6 років. Він шотландський весловухий кіт. Каже, раніше кіт на лапи не ставав, а зараз намагається ходити з її допомогою. Давай трошки ми з тобою пройдемось. Давай, я тебе притримую, а ти давай лапами трохи рух. Давай. Вот. Молодець, Міхалюсій. Да? Дивися, на тебе всі дивляться. І веселка з Мурчиком. Дивись. Щоденно Річарду потрібен спеціалізований корм. Тобто ми чергуємо для нього корм для підтримки січової системи і для підтримки травлення. Тобто ми чергуємо корми між собою періодично. Періодично в нього загострюється, у нього хронічний отит. Тобто ми дивимося, в якому стані у нього вушка. Тобто ми крапаємо ті вуха або даємо блокаду або окольчики для того, щоб він не зазнавав болей. Хоча б щось підтримати, щоб в нього не було сильного больового процесу. Бо коти від болі вони можуть, на жаль, загинути. Основне досягнення, що він живий, тому що йому ніхто не давав і тижня часу. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. На Тернопільщині з 22 до 25 грудня синоптики прогнозують теплу, але вітряну погоду. На дорогах буде ожеледиця. На Різдво буде падати дощ та мокрий сніг. Про це розповіла метеорологиня обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це і дощ з переходом в мокрий сніг. На вихідні суха фаза у вигляді снігу опади очікуються. З небезпечних явищ на дорогах ожеледиться. Ось по температурі повітря на п'ятницю від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла впродовж доби чекаємо, а вихідні від 0 до 5 градусів морозу. За словами метеорологині Оксани Озимків, від початку 2000-х років зима з кожним роком стає теплішою. Коли більш теплі повітряні маси з Середземного моря чи з Атлантики почали до нас надходити, відповідно, температурні показники стали більш такими вищими.